Українці удвічі щасливіші за будь-який інший народ. Бо в нас два нові роки. Звичайний 1 січня і старий 14-го. Ні, ви тільки вслухайтесь, як це звучить. Старий новий рік. Старий новий. А віднедавна ми ще отримали два Різдва. За Григоріанським, а насправді новоюліанським календарем, 25 грудня. І за старим юліанським, 7 січня. Митрополит Православної Церкви України Епіфаній благословив обидва святкування. Ну, а коли вже ми маємо два Різдва, то падаєте сюди два водохреща, а головне двох Миколаїв з Миколайчиками та іншими подарунками для малят. Отже, на наших дітей чекає подвійне випробування солодощами. На Миколу двічі, на Різдво двічі, на Новий рік знову двічі. Чи є у світі діти щасливіші? Від Романа до Йордана – українська Рамадана, жартують в народі. А ми вирішили розібратися з усіма цими святами, щоб не відсвяткувати випадково чогось не того. Бо самі знаєте, як воно буває. Веселих свят разом із каналом імені Тега Шевченка вам бажає вся наша творча група. І нагадує, що ви можете підписатися на наш канал, звісно, якщо з якихось причин цього не зробили. І відзначити своїм лайком те відео, яке вам сподобалось, це буде корисно і нам, і вам. Ну а в коментах напишіть, яке Різдво святкуєте – Григоріанське, Юліанське чи обидва. Отже, зимові свята, які в народі усі гамозом звуть Колядою, приходять до нас щороку у грудні-січні. І для того, щоб розібратися, звідки ростуть ноги в нашої календарної соломахи, треба зазирнути в глибину віків. До приходу християнства на землі України наші предки святкували Новий рік навесні. Ну і це логічно. Прокидається природа, починається нове життя. Саме тому, до речі, ми досі на Новий рік посіваємо та співаємо «Прилетіла ластівочка», хоч на вулиці сніг, а ластівочки ще далеко у вирі. Так само навесні, до речі, святкували Новий рік і в Римській імперії, звідки до нас прийшов перший календар. І доказом цього є назви місяців – септембр, октомбр, новембр, десембр. Відповідно до цифр септем 7, окто 8, новим 9, десем 10. Тобто вересень був сьомим місяцем. І тому юліанський календар, який встановлював Новий рік на 1 березня, на Русі сприйняли як цілком природній. А свято 1 березня і досі збереглося в народному календарі. Сьогодні ми знаємо його як Явдохи – свято весни і пташок. Церква вважала, що саме 1 березня Господь створив світ. І відповідно рахувала роки від створення світу. Ну а Різдво Христове відзначалося окремо 25 грудня і ніяк не було пов'язано з літочисленням. Ну от ви тут обов'язково запитаєте, звідки ж церква знала, коли було створено світ? А ми відповімо – з Біблії. Дату створення світу вирахували ще юдеї, як суму строків життя усіх праотців, згаданих у Старому Завіті. Адам – 930 років, плюс син його Сив – 912, ну і так далі. Однак у 7000 році зі створення світу, який по-нашому припадав на рік 1492, дату початку року у Київській митрополії було перенесено на 1 вересня. Справа в тому, що на той час Константинополь із внутрішніх причин уже давно рахував Новий рік з 1 вересня. А Візантія для нас грала приблизно таку саму роль, як зараз оце Європа. У Візантії так, значить давай і в нас так, і ми хімко люди. І от саме з того часу завертілася календарна Веремія. Бо частина монастирів продовжувала вести календар з 1 березня, яке до 1 вересня. Частина, власне, з 1 вересня, а деякі навіть з 1 березня, яке після 1 вересня. Ви зрозуміли? Бо я ні. І дослідники літописів також розводять руками, намагаючись розібратися, що ж насправді означає той чи інший рік у святих книгах. Приблизно тоді ж церква остаточно відкинула літочислення від створення світу і перейшла на літочислення від Різдва Христова, що тільки додало плутанини. Ну а потім розпочалося найцікавіше. Папа Григорій ухвалив новий календар з Новим роком 1 січня. І українські землі, які перебували тоді у складі католицької Речі Посполитої, в результаті отримали собі два різні календарі – світський та церковний. Різниця між ними складала тоді 7 днів. Зараз вона доросла до 14. Коли східна частина України потрапила під московську окупацію, до неї повернувся старий юліанський календар. У той час, коли Галичина та інші території, що потрапили до Австрійської імперії, продовжували використовувати два календарі – григоріанський у світському житті та юліанський у православній та греко-католицькій церквах.
Новий рік так довго блукав між 1 березня і 1 вересня, що перенесення його на 1 січня люди сприйняли без спротиву. Хочете? Та будь ласка. І спокійно заспівали «Прилетіла ластівочка», стоячи по коліна в снігу. Дістали їх усі ці перетурбації. Ну а у 1918 році на Григоріанський календар перейшла і вся Українська Народна Республіка, остаточно закріпивши два нові роки – 1 та 14 січня. Мабуть, саме тому в грудні та січні що не день, то свято. Андрія, Миколая, Новий рік, Щедрий вечір, Різдво, Маланки, Василя, Йордан. І разом усе це звуть колядою, щоб не розбиратися у календарях та літочисленнях, бо тоді замість свята отримаєш просто дурну голову. Отже, настав грудень, а з ним час готуватися до свят. І найкращим помічником тут для вас стане книжка «Веселих свят», яка описує всі ритуали, традиції, походження і особливості українського святкування. От візьмемо, наприклад, коляду, яка прийде вже незабаром. Ви знаєте, що це свято так чи інакше шанують усі країни, що складали колись Велике князівство Литовське і Руське. У литовців це кадідос, у білорусів каляди, і навіть поляки співають колядки, називаючи їх колендами. До речі, саме слово «каляда» дослідники ведуть від римського календа. Так називався початок року. До речі, від цього самого слова походить слово «календар». Хоча тут, як завжди, є інша версія, яка пов'язує каляду із колом, або навіть із старим богом на ім'я Коляда. Починають колядувати на святий вечір, а закінчують аж на водохреще. І весь цей час ходять по хатах і бажають людям щастя. От тільки не треба думати, що коляда – це поспівати за донати. Дайте дядьку п'ятака – не єдина колядка. Необхідна, звісно, але не єдина. Коляда – це великий ритуал побажань і привітань, який починається ще далеко за порогом. Коли підходять до хати, спочатку просяться колядувати. Наприклад, так. «Хто там?» «Пустіть до хати колядувати, на дворі мороз стояти не мож. На дворі мороз стояти не мож». От скажіть, якби ви почули в домофоні таку пісню, відкрили б двері? Ну, точно відкрили б. Коли колядники заходять до хати, треба заспівати привітальну колядку. Найкраще тут підходить «Добрий вечір тобі, пане господарю». Ну, та ви її всі знаєте. Потім окремо заспівати на господаря, на господиню, на дітей, бабусь, кожного, хто живе в хаті. Бо щастя в новому році потрібно всім. Скажете, забагато треба знати? Та не дуже. Бо українські колядки – хитра штука. Хтось один знає – всі співають. Бо вони побудовані на системі повторів. Десь приспів, заспів, десь останній рядок повторюється, а десь просто «дай Боже» сказати. Ми нарахували 6 таких систем, і на кожну з них у нашій книзі підібрали колядку. Якщо ви всіх проспіваєте, то зможете колядувати у будь-якій компанії. Якщо цікаво, ми якось запишемо відео про усі ці колядницькі системи. А, і ще одне. Імпровізація у колядницькій справі не лише можлива, але й заохочується. Адаптуйте старі колядки до теперішніх умов або до імен господарів. Вони будуть вдячні. Заспівали. Ну от, тепер уже настав час, дайте дядьку п'ятака. Висилайте до господаря міхоношу з торбою, хай приймає донати. Ну а ви як думали, гроші треба заробляти, а не випрошувати. Коляда – важливий ритуал, який об'єднує всіх. І колядників, і господарів, і вулиці, і міста. Бо на кілька днів ми всі стаємо справжніми українцями і можемо відчути, що нас багато, ми сильні і добрі. І неважливо, буде це 25 грудня чи 7 січня, бо якщо люди домовилися святкувати, то й на небі теж настає свято. Ну, врешті-решт, дату народження Христа ніхто достеменно не знає. Її колись призначили, саме призначили, на день зимового сонцевороту старовинного язичницького свята. Та й рік народження, який вирахував скіфський монах Діонісій Малий, теж виявився з помилкою. І що, від цього Різдво стало меншим святом? Отже, настав час і нам заколядувати. Не забудьте підписатись та поставити лайки, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.